Вроде купив і стоїть там, а пішов все. Нормально. Він на топ пішов. Ну, він же забив так. Цікаво, чи в 3 на 3 буде така фігня з лініями одним словом. Та ні, не буде. Думаєш, що не буде? Ні, бо це 3 на 3, тут, коротше, якось тут мені здається, тут не то, буде. Типа, не рішає, коротше, та. У них ТСФК. У них теж ліс. А, в них лісін. Типа, мав би бути в лісі. Так, мав би бути в лісі, але... Кажеш, вони походу ТСФК. Я зря щось по мені стріляв, стріляв, коротше. І нічого не настріляв. Я відрегенився. Якось так у діру... А де ж не у діру якось так багато відкріпів цих лісових получає, я тобі скажу. Навіть не качаю цей, слухай. Відмовився від прокачки від медіа, мусив качати черепаху. Я через тигра качаюсь. Та я теж через тигра почав, але... Кажу, що мусив відмовитися через те, що... Що така от фігня. Що, типа, знаєш, отримав дуже багато урона від цих підкріпів. О, лісін прийшов. У них забрали цей. Кілку забрали. В результаті я не знаю, що мені робити. Ну, далі качати ліс. Відкривай Есріаль. Ну, якраз я захвачу алтарі, піду на базу, все спокійно. Він би міг мене вже вбити 5 разів, а він щось таке робить. Ну, я бачу, що в тебе зараз теж не все дуже добре, та аж я так. Я знаю, я ж не можу стояти проти такого чемпіона. Але він би мав мене вже вбити. Прижок, прокаст і я труп. Ні, він щось там стріляє, щось. Я зараз до тебе прийду. Мені просто треба левел получити. Бо я без ведмедя, типу, знаєш ти. Без ведмедя то не саме ліпше, що є. Да, приходь. Він теж вже просів по хп. Зараз буду. Лол, я не получив левел. Значить не буду. Чи б'ю цих пауків. О, аж тепер. Ша? Кажу, ну його додупить, Езреалі. Давай, ходи. Ну, в смислі, ти будь на підстраховці. 3, 2, 1, в мене є цей. Лол. Я тобі ніяк не поможу. Та лол просто. Це СС довбаний, бачиш? На тобі СС. А, вона цей СС, ну. Ну, типа, позначила, що потеряний з виду. Це, знаєш, це не дуже мені помогло. Та бо якось... Я почав, я нормально все зробив. Просто я не знаю, не бач, прийшов ліс інший. Просто реально не очікував такого, що буде такий ліс інший. Вон, бачиш, він тут ходить? Да. Це не чей зміни. Ладно, все. Роль лісника тут досить якась тупа така, знаєш, там, чи не три. Лол. Там обережно, чуєш? Ні, а, ні. Та ти вже цей? Та я запушу. Це ніколи не закончиться.
апельсин тут є, бо цей так, блін, напрягає мене. Десь стоїть куща. Бачиш, а він там? Ого! А це звідки? Розумієш, блін, ця Діана прийшла. А ця навіть не реагує, що нас тут б'ють, вона б вбила когось. Та я бачу, що не реагує. Це просто ноль реакції, коротше. Тобто зараз її злий. Весь. Там всі, я Ізраїль там. Противник убит. Ну що ти кіл дав? Не знаю, блін. Може вб'є її там лісін. Або я піду лісіну. Да, призиватель. Я вже два рази умер. Це називається два рази просто реально прийшов топор і все зарішав. Мені здається, Еліс просто рознагріла вже. Край просто. Ну, а каже СС, коли вона вже отак прийшла до нас. Ну. Але я розумію, тут карта невелика, то есть тут... Ні, ну вона реально не може так швидко прийти просто. І ти їй кажеш, що карта там невелика, то все. Ну, береш на шалі. Треба йти десь на ганки. О, лісін. Вол. Десь Діана пішла сюди. Ну от що не скажи, але це реально просто прикол. Бачиш? О, бач. Дивись, коли СС? Коли вона вже тут, просто? Коли вже б'є тебе майже знесло. Ну. Просто вже розберуся. Ну то добре, бо я де удід. Фейч, цього вже фейч. О, точно, треба Трініті пошвидше зібрати. Іду, до тебе. Ти тут? Ну да. Лол, нічого собі так уран. Ну блін, не мене кіпить. Ну це неможливо просто, реально. Не треба було це робити. Та, вже пізно говорити, що не треба було. Просто тут... реально, Діана зарішала в результаті. Через те, що вона постійно приходила, коротше. Зміниш, то не то, що цей. Дивись, де Еліса, де Діана. Діана захватила наше, вона би навіть задевки не могла. Та все. Я тебе забрав на кріпа. Пелес, короче, така дура. Іспана. Не знаю, що робити. О. Що ти мені блимаєш? От я сам на себе поблимаю, дура. Якось життя, коротше, не вдалось. Вон, бач, це пише тіло в тебе. Дивись, як він так швидко? Так далеко, реально. Флеш потратив. Думаєш, то теж флеш був?
та флеш, а як? Я думаю... О, дивись, кого я знайшов. Лол. Зараз замідляю. Я тут медів ти чув, просто реально. Давай, давай, бежи, бежи! Ну що, хіба не правда, реально? Дивись, вони постійно тут втрьох ходять. Вона за стілі кіл. І пише, а я що, я винен? У мене, типа, там все нормально. У мене, типа, та, в мене, типа, все ок. Я не знаю, що робити. Хіба що... Ну, граємо, що робимо. Це реально, коротше... Чувак, тупо, тупо грає роль Андрія. Але це такий Андрій... Який, коротше, ще й крім того, що не він фідить, а завдяки йому фідить. Андрій такий сам. Ну, я ж про то говорю, що ти теж на те саме, що... Ним в ранки, то він, блін, взяв на фіди і каже, а я не винен, то що це? Ну я... Будуть бити Еліс, я не прийду. Хай хоч рахунок спортився в неї, да? Давай, давай, пішли битися. Дивись. Дивись, і за стілі є. Та пішла вона. Дивись, ну бач. Десь там бачите ходять? В кущах поселилися, коротше, лише не чекають. Та Діану треба бити, кого ж ти б'єш там? Та тікай, я втечу. Ну ти мене підставив, реально. Ні, Діану, я би вбив Діану, думаєш? Я не кажу, що ти вбив Діану, ну просто реально. Місце. Бігсуна зараз приходиться з ними двома битися. Давайте, зливайте його, я що дурно його стане, чи що? Дивись, як вона мене розбирає. Ого, оце так урон. Ну! Давай, фарми шалі, чи що? Такі було. Да, а що я ж можу? Давай, фарми топ, коротше, я піду на твій бот. Все знаєте, пізніше появляється в результаті. Так що я в будь-якому випадку встигаю. Не мав кіла взагалі за гру, а тут раз і дабл кіл. А я 0-6. Все тому, що ти отдав дір. Мої кріпи. Треба велику забрати. Рікалюсь, куплю зразу Trinity Force. Реально, просто так получилось, коротше, що Еліс номер один по фарму, а кіли то вони забирали постійно. Треба резісти купити чи що? Не знаю. Я казав, я даю дір. Так, я поняв. Мої всі резісти закінчуються на цьому, на фейджі для Trinity Force. Ну там навіть резистів нема. Ні, я насправді потім щось куплю. Зараз Trinity Force і цей, і кров... ну, той. Руїнний король. О, приїхали. Ні, он не по-різному, це просто бай. Та я б'юсь.
Ой, блін, чуть не вбив його. Дивись, бачиш тут вони? Заді мене. Бачиш, що вони зробили? Ну-ну. Давай, Еліс, блін, удар. Там, давай, тащи. Все, я замедлил все. О, бачив? Оце ми їх розірвали. Ви какие-то не... какие-то не такі. Ваша команда уничтожила башню. Як ми так їх розірвали? Не знаю. Ну я Лісіна майже вбив. Він прийшов уже на лоу хпшку. А, зараз цей. Так, тікай вже ліпше. Не вартий того, той алтарь. Мені ще буквально чуть-чуть фармитися треба. Я куплю собі резистів. Діана напрягає, а зря якийсь. Його замідляєш, а так спід зменшуєш, і все, він нічого не може. Ну, я його станю, наприклад, і все. І все. Ні, ми реально якось по зрулю так надамажили швидко. Та, бо він, Діана, бачиш, що купляє, вона купляє резісти. На що вона... А, проти Еліс. Вона купляє резісти, вона купляє армор. Ну, обережно там. Та, я поняв, блін. Я в лісі поформлюсь зараз, щось заспавниться. Якщо щось заспавниться. О-о-о. Я біжу. Друзі, я біжу. Не з цим, ні, не з бафом. Ну я зараз злеюсь, якщо не втечу. А, ну я ж казав. Давай, ліпше тікай звідти якось. Та ніяк я ж не втечу. Ну? Мені і Езріаль дамажить. Враг зробив даблкіл. По мені і Езріаль надамажив, і цей надамажив. Так, мені теж надамажив. Цей Діана багато надамажила. Та, і Діана... Ні, бо мені Діана не дуже, бо я купив цю штуку, але... Просто Езріаль надамажив більше. Ну. Ну, а ну, давай, Діана. Вона вже ніяк тебе не втече. Там Езріаль був. Лол, та вже нарешті умри вже. Дуже тупо. Лол, як так багато демеджів від Езреля, я не розумію. О, я асіст навіть получив. Так, я його зразу злив. Ось ця штучка зараз застілює весь мій фарм. Так. 201 стак? Це мало. Ну так, на цей час то це має таки бути. Тобто все закріпів. За планом. Якби було 100, більше. Якби я фармив як корейці, я би вже мав 200. Якби ти фармив як корейці, звичайно, то би було і так. Як ти кажеш, але... Ну якби я грав ще цілими днями. Треба цукери купити. Що я запушу тут Діану. Оу. Що там таке? Езріаль. Лісін. Ні, там все Діана десь валяється. Та б'ється з цим, з павуком. О, дивись, вона майже завалила. Ніфіга собі. Нормально, правда? Та, відходимо. Та, бо тут ще цей десь ходить.
Лол, нічого собі так лісім надамажу. Що ж він таке збирає? О, що вбити навіть можна. Щось якось ми так позливалися, як так? Я не знаю, чесно. Ваша башня унічтожена. Я був... Ну не знаю. Реально, вона би пішла на базу, ми би дефались. Я то його застанув, то ти тупа просто. Та все, мінус не гіб. Ваша башня унічтожена. А ні, ти ще задефнеш, так? Да? Я купив штуку, у мене тепер відхил просто бешеный. Ефекти восстановлення і лечення. Так, вампіризм. А, воно ж не рахує, як це. Вау, не стих. Та воно так є. О, дивись. Я вже був. Ну тут не догнати їх, та ну просто. Та ні, бач, не треба мене навіть чейзити. Давай. Так, мене вже є ця штука. Що, не засик, бачу, як вони... Ага. Що, давай їм цю башню, мабуть? Ну, треба винесити башню, що ли? Ні, я... То що робимо, будемо? Дай мене бот. Цей топ. Ну і ти захвачуй цей шалі, алтарі. А, зараз мінус цей. Ви ззаді Діану, бачиш? Ага. Та ні, не можна це, чуєш? Та я хочу цю шутку сказати. Ооо. Ооо, ви дам звідси. У врага серії убійств. Кого серії? О, це хто це? Неї вже 9-4 цей. Тобто правильно, що я маг-резист збираю. У Діана тут сильніше, по-моєму. Десь. Ти на топ, дефай. Не, там не ліз. Зараз до тебе шалі прийду. Що так підстрахую. Лол, це так на. Яну. Оооо, це ми їх легко винесли. Так куди Ace. Ти дура пішла? По хілку вона пішла. Ну пусть тоді. Неї, крім фарму, в цій грі більше нема цілі, короче. То вона пише, я найбільше нафармилась, там в мене кіл. Неї ж тоді писала. Ну. No. Ваша команда унічтожила башню.
Да, шок-інгібітор заберу. Бачиш, які скучки? Ну. Нічого собі, так пів-інгібітора, коротше, з нього забрав. Ні, це реально сильно. Пушка вже на 300. Ось так. Зразу купив фрозен, цей фрозен карт. Вона того і нафармила номер один, того що вона... То 100. О, я все одно забрав великого кріпа. Може беремо барона? О, вони пішли туди. Да, пішли. Бити перевірити. Забрали вже. Та блін, цей Газрель вже дістав. Да, а ще давай. Один удар. І що цього, ну? Давай відхилюйся від нього, відхилюйся. Ні, це реально жорстоко просто. Зараз, зараз, зараз. Ти це бачив? Так, бачив, коротше, такий відхил просто. Ти просто брав від нього і хилявся. Це жесть. Зараз ще раз, ще один інгібітор. Ні, там Діана швидко появляється, хіба що ти реально зараз будеш. То Діану я вроді би виношу. Ваша команда уничтожила башню. Чуть-чуть від мене постійно, чуть-чуть під удар так попадаю. Ваша команда уничтожила інгібітор. Мінус 2 інгібітори. Напевно такі сердиті, ну капіс. Я їх фідив цілу гру, а вони все одно взяли, коротше, цей. Та ще нічого не ясно. А чому нічого не ясно? Тут все ясно. О, зараз буде зміни. Там же йдуть ці, короче. Фіг з ними. Я вже йду. Дай мені винесемо вже нарешті. Ти Азріл не забираєш? Так. Це вже ПК він не задефає дві сторони. Бо я включу ульту, ми можемо навіть його задайвити. Та я просто включу цього, короче, ти грає. Ну давай дайвимо, шалі. Та він не дамажить, дивись, навіть по мені нічого не дамажить. Ваша команда уничтожила башню. Оооо, та ні-ні, я не дію. Куди? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Воно того було варте, короче.